У Костопільському районі сталася смертельна пожежа, загинула 52-річна жінка. Повідомлення про займання у житловому будинку в селі Суськ на лінію 101 надійшло вчора о 18-й годині. На місце виїхали рятувальники із райцентру. По прибуттю наших співробітників за вказаною адресою було встановлено, що осередок горіння знаходиться в дерев'яному житловому будинку розміром 8 на 9 метрів. Рятувальники подали на гасіння один водяний ствол. На місці пожежі в одній з кімнат оселі наші співробітники виявили тіло власниці помешкання громадянки Людмили 1965 року народження. Приблизно за 45 хвилин пожежу вдалося повністю ліквідувати. Даний будинок був врятований. Вогнем було пошкоджено лише речі домашнього вжитку, а також підлога на площі 1 метра квадратного. До гасіння пожежі було залучено одну одиницю техніки ДСНС, а також 5 чоловік особового складу. Наразі причина пожежі, а також трагічної загибелі людини встановлюються.